У кожної науки є своя темна сторона. Астрономія має астрологію, медицина гомеопатію, а зоологія криптозоологію. Це дисципліна, де замість наукових статей змазані фотографії, замість польових досліджень Reddit, а замість науковців ентузіасти з біноклями, конспірологи з YouTube і дядько Іван з сусіднього села, який, випивши півлітра чар зілля, точно бачив рогату білку, яка разом з лабубу подушила всіх курей. Криптозоологія – це псевдонаука, що зосереджується на вивченні істот, відомих з фольклору, але існування яких не доведене або вважається за неможливе. Таких істот називають криптидами. Адепти псевдонауки вважають, що ці істоти мешкають у глибоких озерах, ховаються серед лісових хащ і блукають по засніжених вершинах. У Західній Африці розповідають про болотного монстра Нінкі-Нанко. Японський фольклор згадує гігантського восьминога Ак-Корокамої, а ірландські легенди про кровожерливого Добхар-Чу, суміш собаки та видри. Однак найбільше уваги туристів традиційно привертають лохнеське чудовисько з Шотландії, гімалайський єті, австралійський йові та північноамериканський Бігфут. Останній, монстр схожий на автора, щороку генерує понад 140 мільйонів доларів для економіки США. Ці загадкові істоти надихнули на створення фестивалів, фільмів, подкастів і книг. Вони стали головними героями екскурсій і дали свої імена барам, готелям, ресторанам і навіть авіакомпанії. Напередодні пандемії COVID-19 одна шотландська компанія інвестувала майже $3 мільйони у новий туристичний центр, присвячений легендарному чудовиську з Лох-Несу. Лох не мамонт, не вимре. Незалежно від того, чи вірить людина в існування криптидів, цей бестіарій пропонує нестандартний спосіб пізнати маловідомі локації та побачити світ з іншої сторони. Але чому ці міфи такі живучі? Чому замість вчені знайшли новий вид жаби, ми завжди клікаємо на «Чупакабра обезчестила туриста в Луцькій області»? Бо в глибині душі ми всі діти, а діти люблять монстриків. Ось про них я сьогодні і розповім. А якщо хочете, щоб до вас не прийшов великий волохатий дядько, ставте вподобайку цьому відео. Бо, як свідчить давній переказ із Велесової книги, той, хто не вшанує відео лайком, того відвідає тінь лісова і пожере всі закрутки. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? Криптозоологія як поняття сформувалась у 50-х роках ХХ століття, коли два зоологи Бернар Гевельманс і Айван Сандерсон вирішили, що шукати морського змія чи чупакабру – це теж наукова праця, просто трохи веселіша, а головне прибутковіша, ніж дослідження хробаків. Проте криптозоологи вважають, що їхня дисципліна існує набагато довше і полюбляють казати. А хіба ми не завжди цим займались? Хіба не весь хід історії – це пошук істот, у яких спочатку ніхто не вірив, а потім записував до енциклопедії? І тут вони дістають з кишені кілька козирів. У 15 столітті до нашої ери правителька Єгипту Хатшепсут спорядила флот, що перетнув Червоне море і досяг міфічної землі Пунт, десь між Сомалі та Житомиром. Флот повернувся з кількома кораблями, завантаженими тваринами, які до того часу були невідомі й неописані. Серед них довгошиїй дракон, якого ми сьогодні знаємо як жирафу, райські птахи або ж папуги, та так званий африканський єдиноріг під назвою Окапі. Але це ще не все. Якщо вам здається, що єгипетський флот із жирафою на ковчезі – це верх екзотики, криптозоологи дістають іншу карту з рукава – індійські епоси, а саме Рамаяну, написану в Вальмікі десь між 4 і 2 століттям до нашої ери. У ній фігурують ванари – розумні, хоробрі, лісові мавполюди. Назва Ванара буквально перекладається як «той, хто мешкає в лісі». У Махабхараті їх також описують як лісових істот. У санскритських епосах Південно-Східної Азії згадуються й інші екзотичні істоти, зокрема людиноподібні мавпи. Дехто в сучасній Індії сприймає ці описи як свідчення історичної правдивості міфологічних персонажів та як аргумент на користь існування доісторичних гомінідів. Схожі переконання можна знайти і в християн. І якщо індійська Рамаяна – це приклад міфологічної традиції, де образи розумних мавпоподібних
кракеноподібних істот мають символічний, а іноді гіперреалістичний характер, то далі ми опиняємося вже не в царині поезії, а в сфері античної науки. Пліній Старший, римський історик і натураліст, у своїй праці «Природнича історія» намагався описати все знане і незнане про світ. Під час своїх мандрів Східною Африкою та Індією Пліній розповідає про речі, що звучать як суміш наукового звіту і сценарію до фентезі-серіалу. Серед зафіксованих ним створінь гігантські коники, лапи яких нібито використовували як пилки, кіноцефали, савці з собачими головами, манкоти, тобто люди-коти, ймовірно, леопарди, мухи-вбивці, вочевидь, мухи-цице. Василіски, гігантські саламандри та різні комахи, про яких в Римі ніхто навіть не здогадувався. Але тут треба вставити ремарку. Все це не зовсім криптозоологія. Історія про флот Хатшепсут – це історія про географічні експедиції, торгівлю і поступове відкриття світу, а не про спроби знайти динозавра. Жирафа чи папуга – реальні, фізичні і задокументовані. Просто певні цивілізації стикалися з ними вперше. Те саме стосується і Рамаяни з її ванарами. Це всього лиш частина епосу, а не наукова праця. І навіть Пліній Старший, попри свій статус античного натураліста, у своїй праці не провів чіткої межі між реальним і фантастичним. Так він перераховував тварин, яких йому описували під час мандрів. Але за сучасними мірками це радше поєднання доповідей, чуток і легенд, ніж наукова праця. Проте криптозоологи дуже люблять такі приклади. Проте, зацікавлення криптозоологією не обов'язково означає віру в усіх чудовиськ підряд. Насправді, багато дослідників підходять до цього з повною часткою скептицизму. Вони можуть не приймати жодного твердження про Єті чи лохнеське чудовисько як факт, але це не робить саму тему менш цікавою. Навпаки, адже часто йдеться про дослідження самих людей, які вірять в джерсійського диявола чи людину-метелика, і про культурний контекст, у якому з'являються розповіді про загадкових створінь. Це вже ближче до антропології, фольклористики чи психології. А головне, це дає нам привід зрозуміти, як працює людська уява, коли вона стикається з незрозумілим. Тому їдемо далі, бо чим глибше ми занурюємося в цю тему, тим більше дивного виринає з дна. Чи існують морські чудовиська? Залежить від того, що вважати чудовиськом. Покажіть комусь уперше кашалота, комоцького варана чи глибоководного водильника, і реакція може бути такою ж, як на легендарних монстрів. Багато вчених вважають, що найцікавіші великі відкриття чекають саме в океані, адже більшість морського дна досі не досліджена, а з кожною глибоководною експедицією знаходять нові види тварин. Проте, якщо говорити про давні часи, то для людей віра в чудовиськ була чимось звичним, як віра в Бога. Наприклад, у середньовіччі для моряків холодних північних морів кракен був цілком реальним. Цей велетенський морський монстр, образ якого походить із скандинавських міфів, уявлявся як істота, що жила між Норвегією та Гренландією і полювала на кораблі. Першу ґрунтовну збірку переказів про кракена залишив натураліст і єпископ міста Берген Ерік Понтопідан. Він описував монстра як істоту настільки величезну, що її часто плутали з плавучим островом. За його словами, кракен міг захопити великий корабель своїми щупальцями і затягнути його на дно. А ще небезпечніше був вир, що виникав, коли істота стрімко занурювалась у глибини. Понтопідан вважав, що розміри кракена збивають з пантелику не лише моряків, а й картографів, які позначають на мапах острови, що згодом зникають без сліду. Зі слів очевидців, кракен переварює їжу надзвичайно повільно. 3 місяці. А за цей час виділяє стільки органічних залишків, що вони приваблюють цілі зграї риб. Тож, коли у рибалок був особливо щедрий улов, казали «ловив над кракеном». Хоча віра в кракена була поширеною переважно серед забобонних моряків, деякі природодослідники теж ставились до нього серйозно. Зокрема, Карл Лінней, батько сучасної біологічної класифікації. Він включив кракена у перше видання своєї «Система Натуре», класифікувавши його під назвою «Мікрокосмус Марінус». Скептики ж припускали, що розповіді моряків про кракена можуть мати цілком природне пояснення. Наприклад, біла гарячка від рому. Наприклад, підводна вулканічна активність поблизу Ісландії могла спричиняти підняття бульбашок, раптові зміни течії або навіть тимчасову появу невеликих островів, які згодом зникали. Лише в 1857 році науковці підтвердили існування гігантського кальмара Архітеузіс дукс, який, найімовірніше, і став основою для образу кракена в скандинавських легендах.
Але прототип кракена – не єдине створіння, яке вчені підтвердили в 19 столітті. Homo zaibatus тільки нещодавно перейшов з категорії криптидів в реальний біологічний вид. Насправді цей савець існував завжди, але зараз, коли його популяція зросла в рази, на нього врешті звернули увагу. Придивіться і ви до свого оточення, чи немає в них наступних ознак. Працює на роботі, яку ненавидить. Заробляє менше, ніж того хоче. Часто бурмоче фразу «ну ще півроку тут, а далі видно буде». А можливо, Homo zaibatus – це ви? Якщо побачили хоч один симптом, швидше записуйтесь на безкоштовний тест-драйв 5 IT-професій від GoIT. Project Manager, дата-аналітик, тестувальник, веб-дизайнер і розробник. Спробуйте кожну з них, не звільняючись з поточної роботи. І, можливо, вже скоро Homo zaibatus стане для вас просто смішним спогадом із минулого. І на додачу, GoIT пропонує купу шалених знижок на повний курс для тих, хто пройде тест-драйв до кінця. Пропозиція обмежена в часі, тому реєструйтесь за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код. Дякую, що дивитесь рекламу, а якщо перемотали, повертайтесь. Можливо, це саме ваш шанс вирости в харчовому ланцюзі. Тим часом в Великобританії вже понад 1400 років живе лохнеське чудовисько. Перші згадки про Несі датуються ще 6 століттям. Один із таких описів міститься в працях ірландського монаха Адамнана, який розповідає про події життя свого попередника, святого Колумби, абата з острова Йона. Святий Колумба зіткнувся з цією істотою під час однієї зі своїх місіонерських подорожей Шотландією. З крижаної річки Нес, що витікає з озера до Північного моря, раптово винирнув звір. Він напав на ад'ютанта абата, який зайшов у бурхливу воду, щоб урятувати погано прив'язаний човен. Святий Колумба підняв праву руку, зробив над головою великий знак хреста і вигукнув: «Стій і не чіпай цього хлопця! Повернись, звідки прийшов!» Щойно ці слова пролунали, примара зникла і багато років не з'являлася знову. Після майже 1000 років мовчання легендарне чудовисько раптом вирішило вийти з відпустки. Згідно з хроніками, у 1527 році чудовисько побачив англійський лорд Дункан не Маклауд, а Кемпбелл, який разом із 6 чоловіками прочісував схили над одним із озер. Вони, як це буває в хорорах, випадково сполошили щось величезне у воді. І за класикою жанру те щось накинулось на них. Одного ранку посеред літа я побачив, як із води з великою легкістю вийшла невідома істота. Своїм хвостом вона виривала дуби з корінням. Коли мисливці кинулись на чудовисько, воно одразу вбило 3 із них. Решта втекла. Потім тварюка знову пірнула в озеро. Подібні розповіді з'являються приблизно раз на 100 років, і кожна з них майже ідентична. Створіння виринає з глибин, нападає і зникає без сліду. Цікаво, що у старовину ця істота вважалась кровожерливою, а в нові часи її описують як відносно спокійну. З'являється рідко, не чіпає людей і рубає картоху. На початку 19 століття група дітей стала свідками дивного явища. З глибини озера з'явилась істота, яка за формою нагадувала доісторичного динозавра. Пізніше, у 1871 році, інтерес до таємничого створіння знову зріс після публікації статті лондонського лікаря Маккензі. Щось подібне на величезний перевернутий човен бронзового кольору з'явилося на горизонті. Воно виринуло з води і майже одразу знову зникло під нею. Здалеку було видно змієподібну шию та довгі плавці. Справжній бум довкола лохнеського чудовиська почався лише у 30-х роках ХХ століття, коли до озера проклали дорогу. У липні 1930 року 3 юнаків, які рибалили на південному березі, побачили неподалік від човна велику істоту, що рухалась просто на них. Перелякані хлопці швидко допливли до берега. Та цікавість виявилась сильнішою. Вони повернулись на місце, де бачили створіння, але істота вже зникла під водою. Ну а вона що, дурна чекати на них? На початку травня 1933 року шотландська газета Inverness Courier опублікувала детальний опис зустрічі подружжя з невідомою істотою, яка налякала їх під час прогулянки біля озера. Саме тоді в пресі вперше з'явилося слово «монстр».
Через 2 місяці інше подружжя на прізвище Спайсер побачило дивну істоту на дорозі поблизу озера. Це була перша зустріч монстра на суші. Свідки описували його як істоту, що могла жити і в лісі, і в озері. За їхніми словами, воно мало довгу шию, а його довжину оцінили приблизно в 9 метрів. Ці свідчення викликали хвилю зацікавлення. Лондонська Daily Mail відрядила до озера режисера та мисливця на великого звіря Мармадюка Везерела. Невдовзі він повідомив, що знайшов у болоті сліди рептилії та передав гіпсові відливи до музею. Однак після перевірки виявилось, що це підробка. Сліди зроблені за допомогою ноги висушеного бегемота. Це викликало скандал, і Везерела звільнили. У квітні 1934 року навколо озера прогулювався хірург Роберт Кеннет Вілсон разом із другом. Обидва були орнітологами та планували фотографувати птахів. Птахів, це вони пресі так сказали. Під час сталкування пернатих з води винирнула довга шия з маленькою головою. Полковник витягнув фотоапарат і зробив 4 хтивки. Одну із них було передано до газети Daily Mail. Вілсон, однак, поставив умову не пов'язувати його ім'я з публікацією. Через це знімок увійшов в історію як фото хірурга. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані. До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від 100 гривень за цим QR-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі. І навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так, як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на 3 місяці, можливо частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Telegram або Instagram, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! Зображення викликало великий суспільний резонанс. Як у Великобританії, так і в інших країнах світу воно спричинило хвилю інтересу до озера. До місцевості почали масово прибувати туристи, шукачі пригод і дослідники, зацікавлені у зустрічі з невідомою істотою. Слава знімка тривала 63 роки. Аж до 1997 року, коли я народився, і британське видання Sunday Telegraph опублікувало матеріал, у якому фото було остаточно визнано фальшивкою. За 3 роки до того британський скульптор і модельєр Крістіан Сперлінг зізнався, що брав участь у створенні цієї фальсифікації. За його словами, автором ідеї був його зведений брат. Вони розмістили на озері невеликий човен, до якого прикріпили довгу шию та голову, аби створити ілюзію істоти. Знімок, зроблений з великої відстані, виглядав правдоподібно. Ініціатором усієї акції був згаданий Мармадюк Везерел. Саме він, за словами Сперлінга, був батьком братів і хотів помститися газеті Daily Mail. Доктор Вілсон, не той доктор Вілсон, погодився взяти участь у фальсифікації через переконливість самого зображення. Спершу всі вважали це за жарт, але згодом, коли навколо знімка розгорівся ажіотаж, вирішили не розголошувати правду. Після появи знімка хірурга увагу дослідників привернули і відеозаписи. У травні 1938 року турист із Південної Африки вперше попив водички. У травні 1938 року турист із Південної Африки дізнався, що таке Євгеніка. У травні 1938 року турист із Південної Африки зміг зафіксувати на нерасистську плівку об'єкт, що рухався у воді. За його словами, це було щось довге й темне, що майже не виринало з води, показуючи лише частину спини. Пізніше чоловік разом із другом повернувся до озера і зафіксував нові кадри з меншої відстані. Відео було надіслано британському зоологу та письменнику доктору Морісу Бертону. Хоча фахівець вивчив матеріал, підтвердити його правдивість він не зміг. І лише у 1961 році, незадовго до виходу на пенсію, бо що вже втрачати, Бертон опублікував одну з фотографій у книзі «Невловимий монстр». Тим часом у 1950-х роках з'явилось нове фото з тінню фортеці Аркарт на задньому плані, однак його згодом визнали сфальсифікованим. У 1969 році до пошуків підключили і підводну техніку. Апарат Viperfish під командуванням американського океанолога Денні Скотта Тейлора зафіксував об'єкт, що швидко пройшов повз судно чи судно і зник у глибині. За словами Тейлора, апарат йшов на швидкості близько 29,5 км/год
істот, але істота рухалась значно швидше. Учений згодом припустив, що це міг бути величезний вугор, стійкий до холодної води. Ще одна експедиція до озера Лох-Нес була організована командою National Geographic. Її очолив американський дослідник і океанограф Боб Баллард, відомий завдяки пошукам уламків Титаніка та лінкора Бісмарк. Пошуковці зазначили, ми не можемо довести, що в озері є якісь підземні печери чи тунелі, де могла б ховатися істота, але нічого підозрілого в глибинах ми не виявили. У 2003 році британський телеканал Баба Бабі сказала, або ж BBC, провів нове дослідження, зосередившись на пробиванні дна. Завдяки точним вимірюванням було виявлено 9-кілометровий тунель під озером. Починаючи із 1933 року, в пошуки чудовиська інвестували мільйони доларів. Озеро постійно перебуває під спостереженням науковців, ентузіастів, божевільних і телевізійників. Щороку до Шотландії приїжджає близько 600 тисяч туристів, які залишають там понад 48 мільйонів доларів. Тому, можливо, справа зовсім не в монстрі, а в тому, які прибутки приносить цей міф. Свої думки напишіть в коментарях. Хоча Несі найзірковіший динозавр, Шотландія буквально рясніє озерами з чудовиськами. За оцінками фольклористів, щонайменше 30 шотландських озер мають згадки про власних монстрів у народних переказах, хроніках або місцевих легендах. Серед них Лох-Морар, Лох-Лохі, Лох-Шиль, Каер-Морхен і Лох-Трейх. Ще Лох-Антон. Ці легенди часто переплітаються з кельтськими уявленнями про келпі – водяних духів, які заманюють людей у воду, а лохів у піраміди. А тепер перенесімось до Австралії, адже головний криптид країни Йові має значно глибші культурні корені. Після колонізації континенту британцями наприкінці 18 століття аборигени попередили новоприбулих, що густі ліси, які ті захопили, приховують волохатих двоногих істот заввишки до 3 метрів і вагою близько 350 кілограм. За словами старійшин, Йові – це дух-охоронець, якого слід поважати і бажано уникати, бо він може бути небезпечним. А якщо хочете дізнатися більше про вірування аборигенів Австралії, у мене є прекрасне відео. Перші зафіксовані згадки про Йові в європейських джерелах датуються 1830 роками, коли один з поселенців, перебуваючи на острові Кенгуру, відкрив вогонь з мушкета по дивній істоті. А відтоді повідомлень про зустріч з Йові було сотні. За 8 тисяч кілометрів від Австралії в південно-східній Азії живе Єті. Цей легендарний сніговий гігант заввишки понад 180 сантиметрів, такий собі гігант, фігурує у фольклорі Непалу, Бутану, Індії та Тибету. Його історія налічує близько 6 тисяч років. Впродовж століть Єті залишався регіональною страшилкою, допоки британський дослідник Ерік Шиптон не заявив, що знайшов і сфотографував великий слід на льодовику Менлунг. Фотографія викликала всесвітній резонанс, потрапивши на сторінки газет і в теленовини. За нею рушила хвиля масового психозу та експедицій до Гімалаїв. У відповідь уряд Непалу ввів суворі правила для полювання на Єті, дозволивши лише фотографувати передбачувану істоту, але ні в якому разі не завдати їй шкоди. З часом Єті перетворився на важливий туристичний бренд Непалу. Слід істоти став логотипом авіакомпанії Yeti Airlines. Yeti Airlines. Yeti Airlines. Сука. Авіалінії Yeti, Yeti Airlines. А численні готелі, кафе і туристичні агентства активно використовують це ім'я. У 2020 році уряд навіть запустив компанію Yeti «Обличчя Непалу», встановивши десятки фігур гомініда по всій країні. Мандрівники, які відвідують Гімалаї, можуть почути десятки легенд про Єті від місцевих громад шерпів. Вони розповідають, що у стародавніх сувоях описується історія походження істоти. Нібито Єті народився від тибетської жінки та гігантської мавпи. Проте більшість дослідників скептично ставляться до існування криптида. У 2017 році було опубліковано результат ДНК аналізу зубів, шерсті й інших зразків, які вважалися рештками Єті. Виявилося, що вони належать гімалайським бурим і чорним ведмедям, які, ймовірно, і стали джерелом міфу.
У глибинах в'єтнамських джунглів, за свідченнями очевидців, звісно ж, мешкають загадкові істоти, відомі як батутут або лісові люди. Вперше про них писали у 1947 році, але активний інтерес до цієї теми виник лише в 70-х роках, після розповідей американських солдатів, які служили у В'єтнамі. Я хотів сказати інше слово, але хай буде служили, бо Ютуб не пропустить. Ветеран війни Крег Йоргенсон розповідав, що підрозділ 101-ї десантної дивізії під час привалу у гірській місцевості несподівано помітив істот, схожих на приматів, приблизно 1,5 метра заввишки з подовженими головами, темними очима та міцним тілом, покритим рудим хутром. Вони пересувалися на 2 ногах і нагадували орангутанів, хоча ті не водяться у В'єтнамі. Проте дослідники вважають, що солдати могли бачити галюцинації, спричинені вживанням ЛСД. Бельгійський полковник Ремі ван Лірде був одним із найвідоміших асів авіації Другої світової війни. У 1959 році під час військової місії в Конго він повідомив, що видів гігантську змію, яка повзла джунглями. За його словами, істота мала темно-зелене забарвлення з біло-червоними вкрапленнями і досягала приблизно 15 метрів завдовжки. В певний момент вона частково піднялася над землею на висоту до 3 метрів. Полковник встиг зробити знімок істоти з повітря. Через 20 років Ван Лірде згадував: «У ту миті я подумав, якби вона змогла мене наздогнати, я б не мав жодного шансу». Ветеран також зазначив, що як досвідчений пілот добре орієнтується в розмірах об'єктів на відстані. Якщо його свідчення вірні, то ця змія перевищувала усі відомі наукові рекорди, адже найбільші зафіксовані анаконди сягають всього-навсього до 10 метрів. Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ. В Конго живе ще один улюблений об'єкт досліджень криптозоологів та різноманітних містифікаторів, а саме Мокеле Мбембе – криптид, який за легендами мешкає у водоймах басейну річки Конго. Згадки про цю істоту або ж подібну до неї з'являються ще у 18 столітті. У 1776 році французький абат Прояр, повернувшись із місії в Африці, записав розповідь про незвичну тварину – суміш слона, бегемота і лева з шиєю жирафа і хвостом, схожим на зміїний. Більше конкретики з'являється на початку ХХ століття. У 1909 році лейтенант Пауль Грац опублікував звіт, де, посилаючись на легенди місцевих жителів, згадував істоту під назвою Нсанга. За словами аборигенів, цей звір мешкає в озері Бангвеулу і зовні нагадує завропода. Це була одна з перших спроб прямо пов'язати легенду про Мокеле Мбембе з динозаврами. Грац також зазначав, що мешканці острова Мбавала говорили про цю істоту неохоче, наче побоюючись її. У тому ж 1909 році німецький мисливець і торговець дикими тваринами або ж браконьєр Ганс Шомбург зібрав свідчення місцевих мешканців про велику рептилію, яка нібито мешкає в озері Бангвеулу. Також браконьєр не зустрів бегемотів у водоймі і пояснив це тим, що там живе якась величезна тварина, яка їх поїдає. Його зацікавлений роботодавець, зоолог і підприємець Карл Гагенбек спробував організувати експедицію з метою впіймати істоту. Проте через хвороби та конфлікти з місцевим населенням експедицію довелося припинити. В будь-якому випадку, саме після цих повідомлень історія про Мокеле Мбембе стала сенсацією у засобах масової інформації. У 1913 році німецька дослідницька місія під керівництвом фраєра фон Штайна вирушила до Камеруну. У своїй доповіді фраєр зібрав численні свідчення про Мокеле Мбембе. Місцеві мешканці описували істоту як таку, що має гладку коричнево-сіру шкіру, а розміром вона зі слона або бегемота з дуже довгою та гнучкою шиєю. Вони запевняли, що ця істота нападає на всіх, хто підходить надто близько, але при цьому є веганом. Штейн зазначає, що йому навіть показували сліди загадкової тварини на березі річки, проте навколо було стільки відбитків слонів, бегемотів та інших тварин, що зробити хоч якісь точні висновки було неможливо.
Впродовж ХХ століття було організовано кілька експедицій на пошуки Мокеле-Мбембе, проте жодна з них не принесла достовірних доказів існування тварини. Цікаво, що перші розповіді про Мокеле-Мбембе почали з'являтися саме тоді, коли в Нью-Йорку почали монтувати скелети великих зауроподів. А такі художники, як Чарльз Р. Нейт, ілюстрували доісторичних гігантів у популярних журналах. І раптом у Конго з'являється Мокеле-Мбембе. До того про нього ніхто там і не згадував. Совпадіння? А тепер до фактів. У науковців є дуже детальна скам'яніла історія Африки. І можна з упевненістю сказати, жодного динозавра там не було щонайменше 65 мільйонів років. Так, там знаходять рештки великих тварин того періоду, але всі вони ссавці. Те саме стосується і плезіозаврів, морських заврів. Їхні кістки повсюди зникають після позначки в 70 мільйонів років тому. У тих місцях, де ці істоти могли б жити, їх просто не знаходять. Тому справа не лише в тому, що немає доказів. Справа в тому, що існує маса доказів, які доводять, що динозаврів більше не існує. Хіба що на піжамці вашої половинки. Також важливо те, що криптид не може бути одинаком. Якщо припустити, що таке чудо існує, має існувати й популяція. І все це аргументи не на користь творіння Господнього. Адже подібні великі тварини потребували б великих територій і були б помічені набагато раніше, якби справді існували. Є й інші аспекти, про які криптозоологи зазвичай не згадують. Наприклад, геологія. Всі озерні чудовиська, не лише лохнеське, а й ті, що нібито мешкають у Північній Америці, а про них я розповім, якщо відео набере 7000 вподобайок, розташовані в басейнах, які ще 20 тисяч років тому були вкриті льодом товщиною понад кілометр. Ці озера майже всі ізольовані від морів, не мають виходу до океану і немає жодного способу, яким морська істота могла б туди потрапити. Ці факти давно відомі геологам і біологам, але, судячи з усього, лишаються невідомими для криптозоологів. Якщо коротко, то майже всі докази існування дивних криптидів – це лише свідчення очевидців. Але людським відчуттям, особливо зору, взагалі не варто довіряти. Візьмемо один із класичних прикладів – снігова людина. Один чоловік побачив щось дивне, що, на його думку, ворушилося серед снігу. Він зробив кілька фото і пішов. Інформація про його відкриття розлетілася по всьому світу. А коли він повернувся через рік, щоб перевірити, то виявилося, що фотографував він звичайну скелю. Але попри всі наукові спростування, брак доказів, плутанину з камінням і медведями, легенди не зникають. Навпаки, вони живуть, вони еволюціонують, вони мандрують з континенту на континент, з покоління в покоління. Бо врешті-решт, криптиди – це наша жага до таємниць. Це потреба в диві, якого бракує у повсякденності. Це те саме дитяче, а раптом, яка змушує дорослих бродити гірськими стежками в пошуках єті. Чи проблем на свою дупу? Чи вдивлятися у воду в очікуванні чорта? Можливо, ми не знайдемо істину на глибині озера, дні стакана чи в тіні лісу, але ми точно знайдемо її в тому, як ми розповідаємо історії. І якщо вам сподобалася ця мандрівка світом криптидів, то я ще не розповів про джерсійського диявола, людину-метелика, диктора, нінки-нанку та десятки інших істот, які ховаються по темних кутках фольклору. Хочете більше? Напишіть про це в коментарях і поставте вподобайку. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а решта – глибокий